Вже традиційно починаємо з подій на Сході. Там стріляють і гинуть люди. Генеральна прокуратура кваліфікує самопроголошені Народні республіки на Донеччині та Луганщині не інакше, як терористичні організації. Незрозуміло, чи тепер можна вважати терористами шахтарів та пенсіонерів, чи тільки ватажків. До речі, один з лідерів самопроголошеної республіки Валерій Болотов сьогодні знову продемонстрував, що він робитиме все, що захоче. І військові та правоохоронні органи йому не указ. Прикордонна служба повідомила про те, що лідер так званої Луганської народної республіки повернувся з Росії на територію України. Ось що пояснили з цього приводу у прес-службі. Ситуація сталася близько 6 години ранку, якщо точніше о 10:45 на в'їзд в Україну. Заїхав автомобіль БМВ, в якому був громадянин Болотов та ще двоє супроводжуючих. Відповідно, прикордонники, виконуючи доручення правоохоронних органів, затримали даного громадянина. Близько 7 години до пункту пропуску дійсно під'їхало від 150 до 200 озброєних людей, які висунули вимогу про те, що Болотова потрібно відпустити. Велися перемовини зі сторони сепаратистів, полетіли ручні гранати в бік прикордонників. У результаті протистояння громадянин Болотов був звільнений і своїми сторонниками відвезений десь вглиб України. Валерій Болотов вже вдруге демонструє пасивність силовиків, які його або не можуть затримати, або просто не хочуть. 13 травня головний сепаратист Луганщини без проблем виїхав з України до Росії. Тоді у прикордонній службі пояснили, що не мали права його затримувати без відповідної вказівки правоохоронних органів. Правових підстав для непропуску його через державний кордон у інспектора прикордонного контролю не було. Паспорт належав власникові. По базі даних контролю осіб, яким заборонено в перетині кордону, він не значився. Доручення правоохоронних органів стосовно заборони йому в праві виїзду за кордон не було. Тому інспектор прикордонного контролю діяв в межах своїх повноважень.